oczyma kultury. Dla większości spożywaczów, ta nawet i palkich lubitelji kultury, poniatie awangard jednoznaczne z nowizną, eksperymentatorstwem, a więc tak czymś pryncypowo nowoczesnym, niezwyczajnym, raniejsze niewidomym. I chociaż to po suci prawda, paradoksalno wodnoczas można skazać i protileżne, że ci teczyi je osobliwo, głębinno tradycyjnymi. Справа у тому, що джерела впливу і натхнення для авангардних течій, як це не дивно, лежать у глибинах давнини, у старовинних, а то й архаїчних традиціях, забутих сучасним світом. Приміром, коли у 1907 році Пабло Пікассо заклав підвалини кубізму, створивши картину «Дами з Авіньйону», він створив цей модерний шедевр під враженням архаїчних традицій іберійської скульптури, африканських ритуальних масок та народного мистецтва Океанії. А коли Альфред Шарі 1896 року драмою «Король убів» започаткував театральний авангард, то його нібито нові драматичні засоби, які шокували паризьку публіку, були тісно пов'язані з середньовічним штукарством мімусів і італійською «Комедія дель арте» епохи Ренесансу. Аналогічним способом абстракціонізм ХХ століття, такий скандально контроверсійний у свій час та й досі не зовсім сприйнятий частиною суспільства, парадоксально виринає з основ традиційної культури, яка мала б бути дуже близькою, ба рідною для більшості з нас, а особливо для українців. Адже, як мало хто усвідомлює, виникнення абстракціонізму в Європі нерозривно пов'язане з Україною, мабуть, більшою мірою, аніж з будь-якою іншою європейською культурою. З Україною пов'язані життєві долі деяких ключових засновників абстрактного мистецтва. Росіянин Василій Кандинський хоч і народився в Москві, але сформувався як особистість в Одесі. Для двох інших піонерів абстракціонізму – киян Казимира Малевича і Олександри Екстер, українська культура в загальному, а народне мистецтво, зокрема, були ключовим джерелом натхнення. І так, поляк за походженням, а українець за вибором душі, Малевич був особливо зачарований українським народним мистецтвом. Він змалку вишивав, а живучи в селах Чернігівщини і Харківщини, залюбки допомагав селянкам розмальовувати білені печі та стіни візерунками старовинних орнаментів. І хіба ж цей вплив не очевидний у творах засновника супрематизму, у яких найчастіше виринають чорний і червоний колір вишивки, а біле тло, як білена стіна української хати, служить символом нескінченності? Юдейка Олександра Екстер, приятелька Пікаса, Брака і Леже, відома малярка і майстер сценографії, була водночас співзасновником Товариства підтримки прикладних мистецтв в Україні. Описуючи малярство народного майстра Ганни Собачко, Екстер проголошувала співзвучність народного мистецтва і авангарду. А навіть організувала виставки, на яких народна творчість і авангардний абстракціонізм існували поряд, як рівноцінні мистецькі явища. А у селі Вербівка Екстер зорганізувала артіль селянок, які традиційними методами ткали килими, запроєктовані Малевичем та іншими супрематистами. А третьою, центральною постаттю абстракціонізму і мистецького авангарду в Україні був українець Олександр Богомазов. Уродженець Харківщини, 1902 року він почав навчатися в Київському художньому училищі разом із пізнішими світочами європейського мистецтва Олександром Архипенком, Екстер, Абрамом Маневичем. Починаючи із символізму, у 1908 році Богомазов бере участь у виставці «Ланка», але здобуває особливе визнання 14-го року на виставці київської групи «Кільце». На Всеукраїнському конгресі пластичних мистецтв 18-го року йому належать найрадикальніші і найразючіші твори,
і він стає одною із зірок авангарду. Він почуває себе свобідно як в абстракціонізмі, кубізмі, так і насамперед у кубофутуризмі, який поєднує захід, порядок архітектоніки кубізму зі сходом, динамікою футуризму, яка руйнує конструкцію. Богомазова невипадково називають український Пікассо. Зрештою, він не тільки маляр, а й проникливий, далекоглядний теоретик мистецтва. Ще 14-го року написав трактат «Живопис і елементи», у якому випередив теоретичні формулювання Малевича і Кандинського. На жаль, в Україні трактат Богомазова не був вчасно надрукованим. Ба, він залишається невиданим повністю до сьогоднішнього дня, як черговий непростимий символ байдужості українців до велетнів власної культури. Та ще менше пошани до цього творця і його мистецтва виявив тоталітарний радянський режим. Дарма, що Богомазов, як і багатьох лівих авангардистів, спершу щиро повірив у можливість кращого життя для України і людей у новій системі. Несений ентузіазмом революційних сподівань. А ще в час Української революції разом з Екстер він організував величні вуличні дійства, розвішуючи величезні полотна, малюючи яскравими барвами цілі будинки. Богомазов узяв відповідальність за мистецьке оформлення революційних свят, розмальовував агітпоїзди та пароплави. А в малярстві наприкінці 20-х років радо звертався до яскравих, життєрадісних зображень робітників і простих людей при праці. І ні, це не був компроміс чи данина новій владі. Богомазов завжди був закоханий у людину, у її рух і динаміку життя. Він ніколи не розлучався з блокнотом і олівцем. Увесь час робив ескізи людей з натури. Він збирав теж малюнки дітей. І інколи виставляв їх поряд своїх власних, стараючись, щоб його мистецтво не втрачало дитячого захоплення життям. Бо в дитячості сприйняття світу, радше ніж в архаїчних мотивах, він добачав також силу народного мистецтва. Його цікавив рух. Рух людини, гамір вулиць. Навіть у статичних предметах він добачав невпинну динаміку змагання трагічних і радісних сил життя, яких людина не добачає у буденній метушні. Музично обдарований, а він грав на віолончелі, скрипці, флейті, він надавав особливого значення ритмові малярських композицій, грі кутів і кривих ліній, між якими вписував інтервали, по яких прослизає око глядача, а які він називав «білим звуком». У ранніх 20-х роках, працюючи у важких умовах при малюванні агітпоїздів і пароплавів, Богомазов захворів на сухоти, і важка хвороба підірвала його життєві сили. Коли він помер у 30-му році, радянський уряд не лише залишив його родину без засобів для життя, а й витіснив у забуття його творчість, яка не вписувалася в рамки соціалізму. Лише завдяки дружині, місткині Ванді Монастирській, з якою Богомазова поєднувала особливо глибока любов, його картини узагалі збереглися. Аж у 60-х роках вперше дозволили виставити в Україні деякі картини Богомазова. Але до сьогоднішнього дня в Україні не видано жодного альбому творів Богомазова, і український Пікассо залишається невідомим для більшості своїх земляків. А це ж стан речей, якого не може змінити ніхто, крім нас самих. Я, Марко Роберт Стех, до зустрічі в ефірі на чаровій передачі «Очима культури».